Ну а перед початком саміту у Давосі українська політична еліта зустрічалася зі спецпредставником Білого Дому Куртом Волкером. Він заїхав до Києва по дорозі в Дубай, де на нього чекали переговори з помічником Володимира Путіна Владиславом Сурковим. Волкер пояснив, що хоче дослідити ситуацію щодо російсько-українського конфлікту після ухвалення закону про деокупацію Донбасу, який викликав просто істерику в Кремлі. Там почали говорити, що цей закон зірве мирний мінський процес. Але от українські політологи вважають інакше. От що може зірвати і стати головним ризиком для мінських угод і для подальших переговорів, це не закон про деокупацію Донбасу, а так звані вибори в так званих ДНР ЛНР в листопаді. Оце буде головний ризик. Я нагадаю, перші мінські угоди були зруйновані от якраз в 2014 році виборами в ДНР і в ЛНР на початку листопада. І зараз буде такий самий ризик. У Києві Волкер зустрівся з президентом Порошенком, з начальником Генштабу, вислухав думку політиків від опозиційного блоку і інших фракцій парламенту. При цьому чітко окреслив власну позицію. Росія – учасник конфлікту, а не посередник. І мир залежить насамперед від її бажання. Але от за результатами зустрічі в Дубаї, на жаль, Волкер і Сурков так і не змогли зблизити позиції. Ну чи можуть взагалі бути зрушення в цих переговорах з Росією, ми запитали експерта. Я думаю, що якісь зміни в переговорному процесі, вони, скоріше за все, якщо і відбудуться, то тільки після президентських і парламентських виборів в Україні, в залежності від їх результату. Єдина теза, де цього тижня був знайдений компроміс, це гуманітарні питання. Владислав Сурков заявив після зустрічі, що в сфері обміну полоненими у нього з Волкером повна згода. Ну, очевидно, напередодні президентських виборів у Росії Володимир Путін налаштований грати у миротворця. І от головне тепер для України правильно цим скористатися надалі. Зверну увагу на важливу деталь. Під час візиту до Києва ця тема неодноразово піднімалася. І якщо раніше вона не була головною для Волкера, зараз Волкер пообіцяв, що тема обміну полоненими буде одним з питань переговорів з Сурковим. Оце принципова нова деталь. Українська сторона побачила оце вікно можливості з боку Путіна, що він готовий зараз погратися от в такі гуманні, гуманітарні жести. І тому намагаються продовжити процес обміну полоненими на Донбасі і спробувати, скажімо так, вичавити від Путіна, від російського керівництва наших громадян, які знаходяться вже в російському полоні. Не на Донбасі, а в російському полоні. До речі, Волкер у Києві зустрівся з українськими бійцями, звільненими з полону от наприкінці минулого року, і це дуже показово. Ну а тим часом цього тижня вдалося повернути додому ще одного українця, бійця 92-ї бригади Романа Савкова. І, наскільки я знаю, Сергія, його взяли в полон важко пораненим. Так, Оксана, це сталося півроку тому під час важких боїв під Красногорівкою. Романа тримали у Макіївській колонії, там у нього загострився цукровий діабет. Хлопця практично не лікували, і ти тільки уяви, він худнув на 30 кілограмів. Тому одразу після звільнення Романа повезли до лікарні. Слава Україні! Героям слава! Дуже погані спогади. Граната зірвалася з бліндажа. В бліндажі був не спів вийти. Ще 5 чоловік лишилося, теж ждуть обміну. І хто і казали, щоб передати за них тоє слово, що вони дуже сподіваються, що їх тоє скоро обміняють. Алло, ма, привіт. Це Рома, все, обміняли мене. Цікаво, що Романа Савкова обміняли на дівчину, яка 2 роки тому підірвала гранатою 2 наших нацгвардійців. І сама при цьому постраждала. Їй відірвало кисть руки. При цьому вона встигла ще й народити у колонії. Словом, президент Порошенко помилував її, щоб звільнити Романа. Ті, ж кого звільнили перед Новим роком, поступово оговтуються. Але травматичний синдром дуже важкий. І от факти тижня вирішили допомогти повернутися до нормального життя ось цим 2 хлопцям, футбольним фанатам Луганської Зорі, які спалили прапор так званої ЛНР і отримали за це 13 і 17 років тюрми. Наш Євген Лісной організував зустріч звільнених ультра з керівництвом Федерації футболу України. Що з того вийшло, зараз розкажемо.
Несподівані сюрпризи під час інтерв'ю. Або яка мрія збулась звільнених з полону ультрас Луганської «Зорі». Я предлагаю роботу Федерації футболу. Десант підтримки в Кропивницькій. Як дружини звільнених з полону бійців приїхали підтримати тих, хто ще чекає полонених чоловіків. Я не вірила, але це збулось. І фільм про своїх ще змушує плакати. Є справжні полонені. Місяць після найбільшого обміну полоненими за всі роки війни. Коли наступні? Це перший раз в клубі футболу. Перший раз? Так. Ну, видиш, зараз все покажемо тобі. Вирушаючи на чергове інтерв'ю звільнений з полону так званої ЛНР, ультрас «Зорі» Влад Вовчаренко такого чекати не міг. Що пройдеться футбольне? Він в домі футболу, а екскурсію проводить сам президент ФФУ Андрій Павелко. 12-й ігрок. Так, держи. Здійснилися мрії футбольного фаната. Тут приймаються всі рішення, голосування. Першим ділом Влад телефонує своєму другові Артему, щоб той терміново приїхав. Ми вже сидимо, вважаємо гостями. Ми тут вважаємо гості. В домі футболу. Їхня дружба пережила багато чого. Влад Вовчаренко разом з Артемом Ахмеровим створили в окупованому Луганську групу протесту у соцмережах. Палили прапори псевдореспубліки. Одним словом, протестували як могли. Зовсім по-юнацьки, не задумуючись про наслідки. Результат – 2 місяці щоденних тортур. Допити. Це сюжет одного з телеканалів так званої Новоросії. Слідством встановлено, що создателями в Луганській терористичній організації неонацистського толка були. Я в итоге підписав, коли вже привезли, ну, родителі моїх привезли, сказали, що вони будуть сидіти там рядом. 15 місяців в підвалі місцевого МГБ. СІЗО. Псевдосуди і вирок, який у 20 років усвідомити неможливо. Вони пред'являли мені сожжение флага чи що? Вони пред'являли мені государственну зміну, що я шпіонив, ну, якби там на СБУ, на ВСУ. Неприємні спогади вчасно перериває прихід кращого друга. І тут на обох буквально як з рогу достатку. Потік подарунків. Сертифікати на фінал Ліги чемпіонів, який в травні пройде в Києві. І на всі ігри національної збірної. І нарешті найголовніша пропозиція, від якої футбольному фанату відмовитися нереально. Я пропоную роботу Федерації футболу імені Зболєвчика. Вже місяць минув з часу найбільшого обміну полоненими за всі 4 роки війни. Все, готуйтесь, збирайте там. В Україну повернулись 73 людини, більшість з них – військові. Їх рідні чекали. Минулої весни я знімав фільм про долі родини полонених військових. Прив'язуємося до яким-то праздникам, яким-то датам. З 5 героїв фільму напередодні нового року звільнили тільки Андрія Бесараба. Я радів, що тепер сім'я знову разом. Лютував від безсилля, коли дізнався, що ще одна героїня мого фільму разом з маленькими доньками в новорічну ніч знову буде без коханого чоловіка. Що повинно таке зробитися, щоб він повернувся додому? В самий останній момент спецназівця 3-го полку спецпризначення відмовились відпускати, а разом з ним його товариша по службі Сашу Коренькова і багатьох інших. Ті, хто залишається в Макіївській колонії, ми обов'язково вас заберемо, ми обіцяємо. Сергій і Сашко потрапили в полон під Дебальцевим. Ось фрагмент відео допиту Сергія Глондаря бойовиками. Задача була сопроводити колону міста Дебальцево на обратному пути забрати 200-300. В заручниках у бойовиків вони вже майже 3 роки. Акції підтримки хлопців у їхньому рідному Кропивницькому проходили регулярно. Дорогі наші хлопці, Саша, Сергій, ми вас дуже-дуже сильно любимо, дуже-дуже сильно вас чекаємо. Через місяць після звільнення в Кропивницькому висадився десант дружин тих, чиї чоловіки вже на волі. В актовій залі мерії – військові 3-го полку спецназу, старшокласники, кадети. Спершу перегляд фільму, знятого телеканалом ICTV «Коли повернеться татко». В неоголошеній війні є справжні полонені, зниклі безвісти. Графік Влади Артема через місяць після звільнення дуже щільний. Майже щодня інтерв'ю, журналістські питання, на які відповідати боляче.
Між собою ми там не затрагують ці теми. Це тяжело. Супереч очікуванням, я не хочу розпитувати про тортури. Надто вже хочеться, щоб весь жах хлопці забули якомога швидше. Єдине, що хочу зрозуміти, для чого було робити те, що так схоже на підлітковий протест. Абсолютно не дитяче. Ми сопротивлялися так, як могли виразити свій протест, і ми його показали. Да, не кожен може зі руки оружия йти і відстоювати свої ідеали. Це їхній перший за 4 роки похід на стадіон. Масштабики, однак. А на головну футбольну арену країни хлопці взагалі потрапили вперше. 27 апреля 14-го. А це де було? Це було в Луганську, на Авангарді. Останнє. Ну, крайня, скажем так, домашняя игра «Зорі». Пели гімн України під свист всього стадіону. Много сині-жовтих флагів. Ось це відео. Купка фанатів з українськими прапорами. Серед них Артем з Владом. А навколо – суцільна ЛНР. В той момент вони й подумати не могли, що буквально через 2 роки футбольні фани всієї країни вийдуть на марші у їх підтримку. Зараз з трибуни головного стадіону України вже їхня відповідь. Жовто-блакитні наші прапори, гей, ми не переможні, шаблі догори, гей. Одразу після перегляду фільму Володі Жемчугов повторить те, що сказав під час обміну псевдожурналісту Грему Філіпсу. Україна своїх не кидає. Я нужен моїй родині, моїй Україні. А за чого? Я патріот. Я ти думаєш, що вони тебе ждуть? Україна своїх не бросає. Дружина звільненого Герасименка просить про одне – вірити, вірити і ще раз вірити. Я не вірила, що це буде зі мною. Я не вірила. Але це збулось, Юль, це збудеться, повір мені. На цю зустріч в Кропивницький хотів приїхати і звільнений місяць тому Андрій Бісараб. Однак здоров'я не дозволило. Ізначально вони всі були на адреналіні, скажімо так, все добре, все замечательно, от ми повернулися, у нас нічого не безпокоїть. Зараз у них у всіх йде спад. Ну, як би Андрій теж не ісключення. Не змогла прийти на цю зустріч і Катя Глондар. У неї захворіли діти. Але свої в біді не кидають. Весь десант підтримки вирушив до неї додому. Уже без камер. Опинившись на футбольному полі, хай і засніженому, хлопці не змогли втриматись. Опа! Попри пережити, вони і далі футбольні фанати. І, звісно ж, зовсім ще юнаки. Марадона! Євген Лесной, «Факти тижня».